У жителів зруйнованої рік тому вулиці є питання, коли їм допоможуть. 6 березня 2022 року внаслідок бомбардування тут було зруйновано 13 будинків. Чиєсь житло постраждало частково, чиєсь повністю. Але досі жителі вулиці Ковальської не отримали хоча б інформації стосовно того, що їм робити далі. Да дайте цим людям, дай, вони люди будуть робити, дайте їм інформацію. От це мене бісить. Мене це злить настільки, що в мене вже нервної системи не вистачає. І саме більше обідно те, що нема ніякого оцього такого якогось закінчення, що ось завтра буде. Приїдь, доведіть до цих людей, об'ясніть їм ситуацію. Люди зрозуміють. Ну так, не можна відноситься. Це ж все ж таки маса населення. Звісно, ось читаєш і чуєш, що багато допомоги виділяє держава, ясно, що всім не допоможе. Однак у Малинському районі, де я з Малинського району, на капітальний ремонт гроші виділяють. Я писала письмо до міської ради, написали, що ми не розпоражаємося, значить будинок підлягає капітальному ремонту, гроші і капітальний ремонт – це департамент. З попередніх інтерв'ю представників міської влади відомо, що жителі цієї вулиці отримали матеріальну допомогу з міського бюджету. Вам дали якісь кошти? Отримали ви? Нам дали вікна і дали двері. А гроші? І гроші дали. І гроші дали 50 тисяч. А цих 50 тисяч – це не вистачить на ремонт? Це, ну, вийшло 50 тисяч, це ж нічого. Ці кошти виділяли з розрахунком, що люди на перший час винайматимуть житло. Тому що ремонт і будівництво на себе взяла держава. Втім, насправді, бідкаються люди, вони залишились сам на сам зі своїми проблемами. Вон люди самі строїли, самі робили, ці самі накривали, тут всі робили. А наша влада каже, що це ми тут все даємо, все. Ви пробачте, але в мене емоції, я не знаю, до кого звернутися. Я вже їздив в департамент, і всі гроші виділені, грошей немає, розкрали, розсамої. Це моя думка така. А чому така думка? Тому що немає інформації. Можливо, я не правий, можливо, я і да, согласен з цим питанням. Але хай би сказали, хай би довели нам до людей, ось до люди добрі. Ось отут пішло сюди. Ось мене знесли хату, 304 тисячі чи 340 тисяч потратили. Де ваша хата була? Ось де її немає. Оце де-то жовтий брусочок, ото кирпіч, оце сюди, де виноград. Оце в мене було будинок, отут був гараж. Ось тут була машина, одна і друга. Все воно виріє, все воно його немає. Розумієте чи ні? Марія Володимирівна тієї жахливої ночі втратила залишки здоров'я. Вона травмувалась при падінні, отримала величезний стрес. Її онуки були заблоковані в укритті палаючим автомобілем. А поряд ще й 90-річний батько, який потребував догляду. Минув рік, жінка живе у пошкодженому будинку та переживає за доньку, яка служить зараз у Бахмуті. Дуже, дуже важко це все вспоминати, воно не забувається, тому що таке не можна забути. І батько вмер. Не витримав. Батько вмер, не витримав, так. Да. Юрій Васильович залишився без житла і без перспектив. Да, 67 років отроду. Я ніколи не думав, що в моєму житті я можу остатися отак абсолютно ні з чим, абсолютно ні з чим. Аналогічні настрої і врешті жителів цієї вулиці. Їм неодноразово обіцяли допомогу. Навіть міністр розвитку громад, який приїжджав сюди у квітні. Держава не залишить Житомирщину на поодинці, і безумовно, місто Коростень також буде під нашим, в нашому фокусі. Втім, від обіцянок людям жити легше не стає.